Французький уряд не знижуватиме ціни на пальне, як того вимагають демонстранти. Про це заявив прем'єр-міністр країни Едуар Філіп. Мовляв, додатковий податок запровадили, щоб заохотити громадян пересісти на електромобілі, частіше користуватися громадським транспортом і берегти довкілля. Мітинги проти здорожчання бензину у Франції тривають уже 2 доби. Під час сутичок із поліцією постраждали 400 людей. Ще один чоловік загинув внаслідок аварії під час пікету на проїжджій частині. Ми будемо дотримуватися вже оголошеного курсу. Ми не робимо цього, щоб дратувати французів. Оподаткування передусім вплине на викиди вуглецю та забруднення, а не на роботу людей. Це важливо для розвитку Франції. До того ж, ми підтримуємо громадян. Я оголосив план. Ми виділяємо 500 мільйонів євро для допомоги французам.